Сполучені Штати розширили список людей, проти яких запроваджують санкції у зв'язку із ситуацією на сході України. Імена із чорного списку на своєму сайті оприлюднило Міністерство фінансів. До переліку потрапили самопроголошений мер Слов'янська В'ячеслав Пономарьов, лідери так званої Донецької Народної Республіки Денис Пушилін і Андрій Пургін, російський диверсант і терорист Ігор Гіркін, відомий як Стрілок, лідер самопроголошеної Луганської Народної Республіки Валерій Болотов, а також призначений Росією керівник Севастополя Сергій Міняйло і лідер так званого політичного православ'я Валерій Кауров. Також у відомстві запевняють, що Вашингтон готує ще нові санкції. Якщо Москва не схаменеться, запровадять їх.